Mambo, que es el mejor, rico, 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 tu burleto. Ay, mambo, mambo, que es el mejor, rico, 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 tu burleto. Літо, спека, Одеса. 10-й ювілейний Holiday Fashion Week збирає на Чорноморському узбережжі модних курортників. Дизайнери демонструють свої круїзні колекції. Сергію, зважаючи на те, що Одеса – це батьківщина Сергія, то Настя вже з галичанки перетворилася на одеситку. Я тільки звикаю. Тут ціла культура, свої традиції. Ну, плюс пропіска, що теж самі розумієте. Не працюю над цим питанням. Як ти акліматизувалася в Одесі? Ось, приміром, опишіть, як ви ходите на ринок, на привоз, якщо таке буває? Звісно. Ми кожен раз приходимо на привоз, нас узнають. И поэтому скидки уже никто не делает. Но вообще на привоз, я считаю, нужно ходить не для того, чтобы что-то купить, а просто поторговаться. Поторговаться, насытиться этим, поездить в такси тоже для того, чтобы просто пообщаться с водителями. Это ж, ну, это ж такие персонажи подъезжают. О, я вас узнал, садитесь. Мы присаживаемся, ну, думаем, ну, сейчас как бы два вопроса, и дальше будет, включит радио и будет ехать. Нет. Он начал нам задавать вопросы, он говорит, вы знаете, что это за здание? Мы говорим, нет. И вы после этого еще называете себя одесситом? Слушайте, начал рассказывать. Я думаю, ну, на одном здании мы остановимся. В общем, он наш маршрут увеличил его раз в 10, наверное, вот так. Зважаючи на те, що час від часу доводиться жити у батьків Сергія, то в тебе, можна сказати, одеська свекруха, ну, майже. Яка мама Сергія? Справжня одеська мама, як знаєш з анекдотів, опікується синами, випробує, як невістка порається на кухні. Ну, так само, як на Львівщині. Большой огород у мене, да. Тим паче. Мене відправляли на їх на екскурсію подивитися. Я зразу сказала, я не вмію нічого робити тут. Мені просто показали, що в нас тут росте клубнічка, тут огірочок. Сергія батьки, насправді, я би ніколи не сказала, що вони одесити. Тобто дуже маленький цей от говор проскакує в розмові. Несколько лет назад були такі времена, коли, ну, это старались не афішувати, навіть фамілії міняли. Ну, ладно. Несколько, да? Несколько літ, да. Ну, трошки давніше. Слава Богу, ніяких тестів по кулінарії мені не влаштовували. Я просто, мені навіть не дають нічого робити. Це ідеальна свекруха для мене. Тому що я приїжджаю, в мене все наготовлено. Настячка, от тобі перший, другий компот. Ну, звичайно, в Одесі ви не тільки працюєте, але й відпочиваєте трохи, хоча одесити в морі не купаються. Чи поїдете ви ще кудись відпочивати? Я думаю, що восени ми поїдемо, відпочинемо вже зараз. От і я узнав, коли мы уедем. Олю, зовсім нещодавно з екс-учасниці гурту «Віагра» ти перетворилася на телеведучу. Тепер на російському тебе ти ведеш повний аналог програми, яку колись вела Ольга Фрейм на українському каналі. Це «Ревізорро». Я думала, честно говоря, буду встречать постоянно, что меня будут первое, за что меня будут дергать, это за то, что я украинка. К моему удивлению, то ли об этом не знают, то ли, ну, я еще ни разу в свой адрес не слышала упрека по поводу того, что я украинка. У тебя была хоть одна думка с поводу того, что две страны в стане войны, и ты погоджуешься работать в России? Я об этом думала, я это рассматривала, но у меня в контракте прописаны некоторые моменты политические, которые меня не обязывают каким-то, так сказать, территориальным. Как же это сказать, Катя? Помоги, пожалуйста, мне. Инспектувати заклады до Криму ты не поедешь. Я не поїду. Дівчина, яка вела програму до тебе в Росії, вона звільнилася після того, як її просто побили в одному з закладів. Ти не боялася? Я чоловік сама по собі такий. Я не скажу, що я конфліктний, але достатньо емоціональний. Правда, по контракту я не маю права нікого бити.
Может быть, это только тебе. Нет, сказали, если вот меня ударят, я могу ответить. Говорят, если тебя пырнут ножом, ты можешь ответить тем же самым. Говорит, но если тебя пырнут ножом, ты прострелить колено не можешь. Только так, как тебя обидели, так же ты в ответ можешь. Но пока меня никто не ударил, как я не стараюсь. Телевизионный проект потребует полной занятости. Как теперь ты живешь? На две страны? Катенька, я больше скажу, я живу сейчас на три страны, потому что муж у меня работает в Европе, дети сейчас тоже переезжают в Европу. В Одессе мои любимые друзья, мой любимый дом, моя душа. Ой, я сейчас прямо начала говорить, аж мурашки по коже. У твого человека бизнес в Швейцарии. Зрештою, ви зважилися на переїзд. Ви придбали там житло, будинок, квартиру. Ничего не придбали, чтобы... Мы не хотим пускать корни так основательно. Я не хочу пускать корни так основательно. Тут у меня дом. Дом у меня есть в любом случае. Мы его продавать не собираемся. Это будет наше, так сказать, семейное поместье. Мы его очень любим. Для Сент-Тропе і Монако на театралізовану презентацію морської колекції Артема Климчука завітала супермодель-одеситка Вікторія Сосанкіна. Ти продовжуєш жити у Нью-Йорку, працювати манекенницю, ти вклала власні зароблені кошти у винарню. Це винарня, де виробляють рожеве вино. Як ти прийшла до цієї думки? Плоха ситуація в мірі, хороша ситуація в мірі, алкоголь завжди в моді. І розе, я вже вважаю, що це, як би, можна сказати, навіть стиль життя. В Нью-Йорку розе, це літня вода, там же Сент-Тропе, на Лазурному берегу і везде. Скільки ти вклала грошей у цей бізнес? Нескромный вопрос. Ты увійшла в частку, ты не стала повною власницею. Конечно. Миллион долларов, півмільйона долларов. Это так. Десь так? Десь півмільйона долларов. Десь так. Закинули сіті. На одеському подіумі розмаїття мережі, строкаті смужки та відкриті плечі. Море кличе. Ти не тільки дизайнер, ти ще й модниця. І та дівчина, яка сама любить відпочивати і знає точно, що модно у тому чи іншому сезоні. Що модно цього літа. Трендів дуже багато, ти ж бачиш. Много рюш, много полоски, много, навіть круги повернулись, я маю горохи, різного діаметру. Ну, от, наприклад, в плані купальної моди, я звернула увагу в Одесі, модно цільні купальники. Я повністю це підтримую. Тому що якщо у тебе є щось, якісь недостатки в фігурі, все-таки краще надіти цільний купальник. Що не можна носити цього літа? В клубах вчора я бачила дуже багато обтягуючих платьев. Ну, це не актуально. Ну, давайте немного поіграємо більше в валани і в рюши, в об'ємні фактури якісь. Вони ведь більше підчеркують то, наскільки ми тонкі. Ось, смотрите, у мене є великий крупный банк. На самом деле, у меня недалеко тут есть еще после родов что-то лишнее по бочкам и осталось. Но этот бант красиво меня... Он отвлекает от меня, он объемный, и я на фоне этого огромного бантика становлюсь очень маленькой и изящной.